На початку 2000-х вести в промислову експлуатацію четвертий блок Рівненської АЕС було одним із пріоритетних завдань енергетиків Поліського енерговелета. До роботи були залучені усі підрозділи, в тому числі й працівники відділу ядерної безпеки. Його начальник Вадим Борис – атомник майже 40-річним стажем роботи. Трудовий шлях на підприємстві розпочав з інженерної посади. Брав участь у пуску блока номер 3, тож здобутий досвід застосував під час пуску налагоджувальних робіт наймолодшого мільйонника Рівненської АЕС. Працювали по профілю ще на етапі пуску налагоджувальних робіт. Ми завантажували імітаційну зону без палива, на якій перевірялися теплогідравлічні режими реактора. Потім завантажували ядерне паливо. Також працівники відділу ядерної безпеки проводили роботи, передбачені програмами фізичного та енергетичного пуску енергоблока. Ця робота була чітко організована та систематизована, розповідає заступник начальника відділу ядерної безпеки Віктор Грабко. Атомник каже, що на етапах фізичного та енергетичного пуску була створена робоча група, призначено наукового керівника Миколу Панащенка. Також в складі змін пуску блока були чергові керівники Сергій Борошкевич, Дмитро Соколов, Володимир Седнєв. Також до роботи були залучені контролюючі фізики. Це увесь персонал відділу ядерної безпеки, який підпорядковувався черговому керівнику пуску блока номер 4. Працювали контролюючими фізиками при пуску виводу реактора на МКУ, проводили фізичні експерименти. Це теж весь етап фізичного пуску практично приймали участь. І на енергетичному проводили дослідження роботи активної зони на різних етапах освоєння потужності. Найбільш пам'ятною подією для працівників відділу ядерної безпеки стало виведення реактору 4-го енергоблока на мінімальний контрольований рівень потужності. На БЩУ дуже було багато представників керівництва, всі чекали. Сам по собі пуск, в принципі, запам'яталося, ну, у нас вже була достатньо хороша апаратура, включилося, запрацювало все нормально. Завантаження палива пройшло досить швидко і успішно. Це була наша робота, ми її вміли виконувати. Перше завантаження паливної збірки – одна із яскравих та пам'ятних подій для Віктора Грабко. Атомник пригадує, що це було 20 серпня о 3:40 ночі. В центральному залі реакторного відділення було людно. Тоді завантажили першу паливну збірку. Всі аплодували. Атомники кажуть, пощастило мати хороших наставників, які доклали максимум зусиль, щоб мільйонник був увімкнений в енергомережу України. Зокрема, це Михайло Колісниченко, який на той час був головним інженером РАЕС та керував групою енергетиків, задіяних у пуску енергоблока 4. А також Микола Фрідман, який тоді очолював чисельний колектив енергетиків Поліського енерговелета. Зробив усе можливе, щоб мільйонник запрацював і перший генеральний директор Рівненської АЕС Володимир Коровкін. Досить великий досвід роботи і організаційний досвід. Це питання піднімав і на вищому рівні. Це питання важливе для нього особисто включити четвертий блок в енергосистему України. От і він цього досяг. Енергетики кажуть, що робота мільйонника зміцнила паливно-енергетичний комплекс України. Свій час це була знакова подія, і вона привела до поштовху, подальшому поштовху розвитку атомної енергетики. Сьогодні, як ніколи, Україна потребує потужностей атомної енергетики, розвитку та масштабування. Це енергонезалежність та добробут країни. Енергетики ж Рівненської АЕС продовжують успішно та безпечно експлуатувати енергоблоки підприємства задля перемоги України та її подальшого розвитку. Уїта Загараєс для 12-го каналу.